Нідерланди – невеличке королівство у південно-західній частині Європи. Вже сама назва країни – Недер, Нижній, Ланден, Землі – чітко розповідає про місце знаходження її – нижче за рівень моря. Країна славна своїми тюльпанами, сиром, абсентом і якимось незбагненним відчуттям свободи її мешканців. Саме це приваблює до країни чимало туристів і не тільки туристів. А ще Голландія славна оцими чудернацькими статуями, що їх розташовано по самих незбагненних місцях країни. Відео, що ми зараз дивимося, це результат нашої співпраці із тамтешнім телебаченням RTV Ost і його режисер Пітер Шуфер. Я з ним навязав контакт ще будучи в Києві перед гастролями. З його люб'язної згоди ми маємо тепер такий собі власний відеоархів. А він робить своєрідні театральні рев'ю, огляди для голландського телебачення. І дуже приємно, що ми тепер, як кажуть, увічнилися і в такому ракурсі. Перші відвідини українських мімів, клоунів в Голландії відбулися більш ніж 10 років тому, коли я вивіз гурт «Артобстріл» до Всесвітньої клоунської конвенції в місто Утрехт. І мімі річі кілька разів працювали в Амстердамі, в тому ж Утрехті. Клоунська конвенція – це таке міжнародне збіговище клоунів з усього світу.
побувавши в такій чудовій країні, чудовій як глядацька аудиторія, як оце відчуття внутрішньої свободи людей, що там мешкають, ми не могли не планувати відвідати Нідерланди з більш тривалим туром. Але треба був час, щоб зрозуміти декілька важливих речей. Перше, мова клоунади, мова пантоміми, вона інтернаціональна, вона не потребує перекладу, якихось пояснень. Друге, рівень видовищності. Оце шоу, що воно є визначальним для будь-яких колективів, гуртів, що працюють у західному світі. І коли німирічі здобули такої впевненої перемоги на Единбургському фестивалі, коли шоу «Паперовий світ» було визнано найкращим у 2004 році, вперше на черзі поставила, звісно ж, Англія, Шотландія, потім трошки Азія, Гонконг і нарешті Голландія. Цей тур, вже другий, минулого року ми розпочали такі довготривалі гастролі, вони виявилися успішними. Ну, в чому, власне, успішність? Перше, я б відзначив, я вже казав, оту видовищність. Вона набула чітких рис. Друге, так зване формат шоу, є чітка така, це таке слово на заході, for whole family, тобто для всієї родини, тобто батьки приводять дітей, чи діти приводять своїх дорослих. Ну, найперше, отримати квиток у дитинство. Кожна доросла людина мріє про це. А ми замість маленького квіточка запропонували півтора годинну відвідину дитинства. Нарешті вдала побудована драматургія. Оці витівки із папером ми просто примушуємо глядачів співпрацювати з артистами, ну хоча б кидатися папером. І оця доросла аудиторія, отримавши таку нагоду, ну просто шаленіє. Антолог Бела Тубаєва про БНХ та інтерв'ю. I am Anatoly. Меня зовут Андрей. Была моя, а ее потом расширяли и развивали, размножали. Вместе. Благодаря артистам всем нашим, ну зрителям вам же тоже благодаря вот всем. Потому что мы импровизируем на сцене. В процессе, и в процессе спектакля у нас происходит тоже сформирование спектакля. Ну и хотелось бы быть банальным. Такая риса, чи принада, як майстерність. Хотів би хто чи ні, але західні критерії, вони побудовані лише на вправні майстерності. Вона вбирає всі риси, що я зараз згадав. Ну і, власне, сам продюсинг, сам промоутинг. Ну це, пробачте, банальна робота, що сидіти біля комп'ютера, займатися перепискою, ходити по амбасадах і влаштовувати оцю мережу гастролей. А часто партнери чи колеги, тут тутешні артисти запитують, ну чи взагалі перспективно, чи реально довготривале залучення українських митців до західного гастрольного світу? Чи це тільки короткочасні там виступи перед діаспорою, мігрантами, астарбайтерами, ті, що копають, чи там щось будують? Ну я вам скажу відверто, цей весь досвід і зустрічі, і відвідини концертів, як для діаспори, я, власне, сам починав як музикант чи антрепренер для діаспорної публіки. Для початку це чудово. Більше того, я скажу, що з часом, коли якийсь успіх приходить саме з західної публіки, оця якась внутрішня благодійність чи меценатність, смішне слово, правда? От вона якось допомагає. Ну, коротше, ми ніколи на некомерційних благодійних засадах не відмовляємося працювати для дітей у шпиталях.
для діаспори та тих самих наших земляків. Головне, щоб не зупинятися на цьому, щоб це було тільки наступним кроком для широкої презентації свого мистецтва. І знаєте, оці кроки, вони з одного боку успішні там, а з іншого боку ті самі мінерічі, вони ж ну, практично невідомі тутешньому театральному чи гастрольному простору. Оцієї внутрішньої благодійності, чи що мені здається, просто не вистачає тутешнім керманичам від культури, котрі, а може тут проблема в іншому, коли в кожному українському селі чи містечку буде такі залі, які вони є у якихось маленьких голландських містах, чи Бельгії, чи в тому ж самому, порівняйте, чи в тому ж самому до Люксембурзі. Голландія за розміром, ну щось, дві Київські області, кількість театрів величезна. За 3-4 місяці квитки розпродуються через інтернет. Розумієте, оця внутрішня культура, бажання прийти подивитися нове шоу, коли у нас вона з'явиться, можливо, і мімірічі знайдуть свого глядача серед української публіки. Серед наступних наших планів новий рік розпочнеться знову ж довготривалими гастролями Бельгія, Голландія, Люксембург. Це, власне, Бенілюкс, це та угруповання країн. Цієї осені вже Ірландія, яку ми відкрили минулого року, і де нас знову чекають. Ну, звичайно ж, Англія. Зараз веду переговори щодо канадійської тури. Отже, гастролі тривають і перспективи залучення наших артистів до світових театрів також, чому я, власне, і радію. Я буду в садочку, прийди подивися.